Параграф 29. Підприємства у твоєму населеному пункті. У цьому параграфі ти дізнаєшся про безпеку проживання поблизу промислових підприємств. З'ясуєш, які є види небезпечних промислових об'єктів, і як дізнатися, що на підприємстві сталася аварія. Вчитимешся правильно діяти під час аварії. Аварійні ситуації на підприємствах. Промислові підприємства є в багатьох населених пунктах. В одних невеликі заводи, в інших промислові гіганти, деякі з них цілком безпечні для довкілля, інші і це не обов'язково гіганти можуть бути небезпечними. Тепер на підприємствах намагаються впроваджувати екологічно безпечні технології, але, на жаль, навіть найсучасніші виробництва не гарантують абсолютної безпеки. Аварія на правесловому об'єкті подія надзвичайна і дуже небезпечна. За наслідками аварій, промислові об'єкти поділяються на чотири групи. Під час аварій на вибухонебезпечних об'єктах здоров'ю та життю людей загрожує не лише вогонь, а й шкідливі та отруйні речовини, що утворюються у процесі горіння. Унаслідок аварій на гідротехнічних спорудах виникають хвилі, які мають величезну руйнівну силу. Особливо небезпечним є руйнування гребель на водосховищах, де накопичується велика маса води. Аварії на хімічних заводах супроводжуються викидами сильно діючих отруйних речовин. Унаслідок аварій на радіоційно небезпечних об'єктах у довкілля потрапляють радіоактивні речовини. Якщо ти проживаєш поблизу промислового об'єкта, не відчиняй вікон для провітрювання, коли вітер дме з боку підприємства. Дотримуйся чистоти щодня, мийся і витирай ноги перед тим, як заходиш у приміщення. Не купайся у водоймах, розташованих поблизу промислових об'єктів. Що свідчить про аварію на підприємстві? Про те, що на промисловому підприємстві сталася аварія, місцеве населення обов'язково повинно бути попереджене одним або кількома способами: сиреною цивільної оборони, гудком на підприємстві, повідомленням по радіо та місцевих каналах телебачення через працівників ЖЕКу або дільничого міліціонера. Відблиски пожежі або велика кількість пожежних машин мають насторожити навіть тоді, коли не надходять жодні повідомлення. Про викид у навколишнє середовище шкідливих для здоров'я чи отруйних речовин свідчать поява у повітрі незвичних запахів, випадання незвичного за кольором пилу, раптове пожовтіння рослин або загибель дрібних тварин, комарів, мух, мишей, птахів, риби у водоймах. Здогад, що на підприємстві не все гаразд, має виникнути, якщо у твоєму населеному пункті люди раптом почали хворіти на якусь незвичайну хворобу. Як діяти під час аварії на підприємстві? Відомо, що в перші години, дні після аварії на Чорнобильській АЕС тисячі людей не могли врятуватися через те, що влада злочинна приховувала масштаби катастрофи, а люди заплатили за це своїм здоров'ям. Правильно вчинили ті, хто здогадався швидко зібрати найнеобхідніші речі і вибратися з небезпечного місця. На жаль, це були поодинокі випадки. Ти почув сирену, коли гуляв у лісі. Визнач напрямок вітру і рухайся перпендикулярно до нього. Уникай низин. Отруйні речовини зазвичай накопичуються саме в низинах. Не пий воду з відкритих водойм річок озер колодязів. Не збирай і не їж ягід фруктів городини. Коли вийдеш у безпечне місце, зніми верхній одяг і запакуй його у поліетиленовий пакет. Якщо є змога, ретельно помийся під душем. Ти був удома, почув сирену, дізнався, що призначили місце збору для евакуації. Надягни куртку штани і головний убір з цупкої тканини. Штани випусти поверх чобіт, перев'яжи внизу мотузкою. Надягни респіратор, марливу пов'язку або обмотай обличчя шарфом, перекрий воду, газ, вимкни електрику, візьми з собою трохи води та харчів, документи і гроші, замкни квартиру і прямуй до місця збору для евакуації. Ти був вдома, почув сирену, але не почув оголошень про евакуацію. Щільно зачини всі вікна і двері. Щелини та вентиляційні отвори заткни ганчір'ям, поролоном, заклей папером. Зроби вдома запас питної води, поки не припинили водопостачання, Заповни нею пластикові пляшки відра, в ванну. Харчуйся консервами, які є вдома. На виході з дому навіть до сусідів. Не ховайся у підвалі чи погребі, їх можуть заповнити отруйні гази. На вхідних дверях міцно прикріпи повідомлення, що у квартирі хтось є, або сповісти телефоном рятувальної служби про місце свого перебування чекай на допомогу. Підручні засоби самозахисту. Навряд чи у тебе є протигаз і костюм для захисту від хімічних речовин. Нагальної потреби в них немає, та й коштують вони недешево. А чи можна захиститися від отруйних речовин без них? Виявляється, можна, і це під силу кожному. Щоб отруйні речовини чи радіоактивний пил не потрапили в організм, треба перекрити їм усі можливі шляхи доступу. Захист органів дихання. Якщо немає протигаза чи респіратора, можна зробити ватно марливу пов'язку. Варіант перший шматок вати загорни у широкий бинт. Довжина пов'язки 20 см. Проший, відступивши 2 см від країв. Затягни в отвори зав'язки зі згорнутих бинтів завдовжки 50 см. Варіант другий. Шматок вати, загорнивши широку марлю, краї, розріж навпіл. Затримавши подих, надягни маску так, щоб вона закривала рот і ніс. Зав'язки слід затягнути так, щоб маска щільно прилягала до обличчя. Проведіть змагання, хто швидше і правильно виготовить захисну маску. Захист шкіри і волосся. Твій саморобний костюм хімічного захисту складатиметься з головного убору куртки штанів, рукавичок і чобіт. Може статися, що ти опинився на забрудненій території без батьків і сам, чи з кимось деякий час перебував там. Вийшовши у безпечне місце, зніми верхній одяг і склади у поліетиленовий пакет. Цей одяг не можна ні вдягати, ні прати. На його поверхні могли накопичитися небезпечні речовини, які під час чистки чи прання потраплять на шкіру і в легені. Коли під час аварії на підприємстві стався викид отруйних речовин, діяти треба дуже швидко, тому бажано, щоб твій саморобний костюм хімічного захисту завжди лежав у певному місці, тобі знадобиться і вміння швидко вдягатися. Наприклад, вранці після підйому солдати української армії одягаються за 40 секунд. Перевір, скільки часу ти витрачаєш на вдягання. Головний убір це може бути шапка щільної в'язки. Надягти її треба так, щоб вона закрила волосся. Довге волосся бажано заплести і сховати під шапку. Рукавички треба підбирати шкіряні гумові або з водонеприникної тканини. Куртка. У кожного вдома знайдеться куртка з водонеприникненої тканини. Добре, якщо вона буде з капюшоном. Куртку слід застебнути на всі гудзики, блискавку, капюшон надягнути на голову. Штани. Найкращими є довгі штани з тупкої тканини, наприклад, лижний комбінезон або джинси, взуття, гумові чоботи або шкіряні черевики захистять ноги. Штани треба випустити поверх чобіт і обв'язати внизу мотузкою підсумки. Про аварію на промисловому підприємстві можна дізнатися з повідомлень служб цивільної оборони по місцевому радіо, телебаченню а звуків сирени гудків. у випадку аварії. Постарайся якнайшвидше вибратися в безпечне місце. Якщо живеш поблизу підприємства, на якому під час аварії може статися хімічне чи радіаційне забруднення, заздалегідь приготуй ватно-марливу пов'язку та захисний костюм.